Темна кімната з тонкими променями вечірнього світла, які пробиваються через щільно закриті жалюзі. У м'якому кріслі сидить Галина, 77-річна жінка із ясним поглядом і спокійною посмішкою. Її невеличка квартира в спальному районі стала для багатьох сусідів місцем, де вони знаходили розраду, підтримку і відповіді на запитання, які боялися озвучити навіть собі. Цього вечора Галина запросила свою давню подругу Ліду на чай. Вона була трохи молодшою, але так само зіткнулася з проблемами старості, самотності та сумнівів щодо власної цінності. «Галю», – почала Ліда, нервово помішуючи ложкою чай. «Мені важко навіть сказати це вголос, але чи ти відчувала коли-небудь, що твоє тіло більше не твоє? Що ти втратила контакт із ним?» Галина зупинилася, глянувши на подругу своїми пронизливими карими очима. «Лідо, я відчувала це не раз. Але знаєш, що допомогло мені відновити цей зв'язок? Щось, чого я не очікувала знайти у своєму віці. Кілька років тому, після втрати чоловіка, Галина почала відчувати себе зниклою. Її діти рідко дзвонили, сусіди були зайняті своїми справами, а вечори здавалися нескінченно довгими. Одного разу, коли вона гортала старі фотографії, її увагу привернуло одне фото – молода Галина у яскравій сукні на морському березі. «Це була я», – мовила вона до себе, ніби шукаючи підтвердження. «Чому я не можу відчути себе такою знову?» Пошуки відповідей привели її до книг і статей про інтимність і зв'язок із власним тілом. Спершу вона соромилася, але з кожним прочитаним рядком відчувала, як страх і стигма поступаються місцем цікавості. В одній із книг Галина натрапила на фразу «Любов до себе – це не розкіш, а необхідність». І тоді вона вирішила спробувати те, що колись здавалося їй неможливим – повернути собі контроль над власним тілом. Галина купила собі набір ароматичних свічок, м'який плед і невеличкий масажер для релаксації, який рекомендувала одна з її подруг. Це було для неї символічним початком. Вона згадувала, як довго відкладала час для себе, завжди думаючи, що це не на часі. «Я зрозуміла, що маю подбати про себе так, як ніхто інший цього не зробить», – розповідала вона Ліді. «Я почала з простих речей, довгих теплих ванн, музики, що нагадувала молодість, і тих моментів, коли дозволяла собі просто бути собою». Ліда слухала уважно, а її обличчя відображало суміш цікавості і легкого збентеження. «Тобто ти?» – обережно запитала вона. Галина кивнула. «Так, я навчилася знову насолоджуватися власним тілом. І це не просто інтимність. Це про прийняття себе, про відчуття гармонії і радості». У цьому моменті Галина звертає увагу на психологічну сторону цього процесу. Вона пояснює, як мастурбація допомогла їй не лише фізично, а й емоційно. «Це не тільки спосіб зняти напругу», – пояснювала вона. «Це момент, коли ти говориш собі «я важлива». Моє тіло важливе». Я більше не відчувала сорому, лише свободу і впевненість. Вона розповідала, як це допомогло їй навіть у повсякденному житті. Її настрій покращився, вона почала більше усміхатися, а також відчувала, що стала менш залежною від зовнішніх оцінок. «Але як відреагували твої діти?» – запитала Ліда. Галина посміхнулася. «Спершу вони не розуміли, чому я раптом виглядаю щасливішою і навіть молодшою. Але я вирішила не пояснювати все дослівно. Просто сказала, я зрозуміла, як важливо любити себе. І знаєш, що сталося? Вони почали приходити частіше. Ми почали спілкуватися більш відкрито, без тиску». Після цієї розмови Ліда замислилася над словами Галини. Вона усвідомила, що сама давно ігнорувала свої потреби. Її життя здавалося порожнім через постійні зобов'язання перед дітьми, онуками та суспільством. Але тепер, слухаючи подругу, вона відчула, що теж хоче повернути собі радість від власного життя. «А якщо це дійсно працює?» – шепотіла вона собі наступного ранку,
роздивляючись свій відбиток у дзеркалі. Вона бачила не лише жінку, яка втратила зв'язок із собою, але й ту, хто ще могла віднайти гармонію. Ліда вирішила почати з малого. Вона купила ароматичні свічки, які рекомендувала Галина, і ввечері вперше за багато років запалила їх, створивши у своїй спальні атмосферу затишку. Це був перший крок, який здавався простим, але насправді означав значно більше. У темряві, наповненій ніжним світлом свічок, Ліда вперше відчула, що її тіло потребує турботи. Вона згадала слова Галини про любов до себе і дозволила собі просто насолоджуватися моментом. Цей вечір став для Ліди початком нової епохи. Вона більше не відчувала сорому, а натомість відчула, як із кожним дотиком повертає собі частинку забутої радості. Її тіло перестало бути чужим, а стало близьким і рідним. «Я не знала, що це можливо навіть у такому віці», – прошепотіла вона наступного дня, розповідаючи Галині про свої перші враження. «Це лише початок, Лідо», – відповіла Галина. «Ти побачиш, як багато зміниться у твоєму житті, якщо ти почнеш любити себе і приймати кожну свою частину». З часом Ліда почала помічати, як її новий підхід до себе змінює не лише її тіло, але й душу. Вона стала впевненішою у своїх словах, спокійнішою в ситуаціях, які раніше викликали в неї стрес. Її діти і навіть сусіди зауважили ці зміни. «Лідо, ти просто сієш», – сказала одного разу її сусідка Марія. «Що трапилося?» Ліда посміхнулася, відчуваючи тепло всередині. «Я просто навчилася слухати себе», – відповіла вона. І зрозуміла, як важливо дарувати собі радість, а не чекати її від когось іншого. На одному з вечорів Ліда і Галина сиділи разом у маленькому саду за будинком. Вони говорили про те, як важливо не втрачати себе навіть у найважчі моменти життя. «Галю, ти змінила моє життя», – сказала Ліда, тримаючи подругу за руку. «Я знову відчуваю себе живою, справжньою. І це все завдяки твоїм порадам». «Лідо», – відповіла Галина, – «насправді ти сама змінила своє життя. Я лише показала тобі двері, а ти наважилася відкрити їх». Історія Галини і Ліди – це приклад того, як звичайна розмова може змінити життя. Це не лише про мастурбацію чи фізичну близькість із собою. Це про те, як ми можемо знайти гармонію, прийняти своє тіло і відчути радість навіть у літньому віці. «Життя не закінчується після 60 чи 70 років», – сказала Ліда на завершення. «Навпаки, воно починається по-новому, якщо ми даємо собі шанс жити для себе, а не для когось іншого». І якщо ця історія надихнула вас, залиште свої думки у коментарях і підпишіться на канал «Світло мудрості». Тут ми обговорюємо важливі теми, які допомагають знайти гармонію і щастя в будь-якому віці. Поставте лайк, поділіться цим відео з друзями і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові історії. Життя прекрасне, дайте собі шанс це відчути.